Творче життя бородатих і відвертих набирає обертів, а по осені вони рахують не курчат, а нові доробки. Повнометражний альбом, свіжий кліп і тур Україною – непогано, як для попередніх підсумків року. Дніпропетровсько-кам'янський гурт «Відверто» своїй першій платівці дав назву однієї з найбільш відомих і важливих сьогодні пісень «Мандруючи Україною». А композицію «Янголи знають про нас» лідер-вокал Женя Назарук записав у дуеті з учасницею шоу «Голос країни» Олександрою Слюсаренко. Янголи знають про нас, те, що знати не має ніхто. І мовчіть, не кажіть нікому те, що ви бачили. Пісня «Янголи знають про нас» поїде на відбірковий національний тур до Євробачення. Разом з її виконавцями Євгеном Назаруком і Сашою Слюсаренко. Кам'янський дует «Боже обидва» з колишнього Дніпродзержинська. Янголи знають про нас, що не буде нам щастя удвох. Іншими долями, сім'ями, міцно ми зв'язані. Ця композиція – складова альбому Євгена Назарука з його довідвертівського періоду. Він вийшов у 2015-му і став межею між його сольною кар'єрою і творчим гуртожитком зі ще трьома бороданнями. Тепер вони стверджують, що на кастингу до «Відверто» не було ані фейс, ані м'язу, ані бородоконтролю. Але ми знаємо чому. Тому що кастингу не було. А відео на пісню «Янголи знають про нас», зняте Євгеном Селецьким, стало частиною вечора, на якому гурт «Відверто» у Дніпрі презентував публіці все, що мав – танцюючого басиста. Маленькая ли сцена для твоих танцевальных? Отвечу я на этот вопрос. На самом деле очень маленькая и только компактная сцена. Я сам тоже люблю немного свободно чувствовать себя, но тут и стена, и как-то очень... Но тем не менее стараемся душевно как-то... Надо в Днепре строить побольше. Конечно, конечно. Должна быть мощная, четенькая, классная. А что, он танцует за барабан? Да. Покажу сегодня. Новий альбом. Скажімо так, цей альбом, він сумує десь приблизно 2-2,5 роки життя. Тут... Сумує чи підсумовує? Підсумовує. А у вас можливо вирізати потім там? Оля, будь ласка. Ну, він засумував трошки, так. Ну, у нас такий суржик митців, ми можемо собі дозволити. Привіт всім. «Мандруючи Україну» містить собі 12 треків, дуже різних за змістом. Дуже і стилістично різних, і там є і любов, там є і про дівчат, там є навіть про батьківську любов. І, звичайно, там є такий невеличкий блок пісень, які на злобу дня, вони там трошки і про політичну ситуацію, боротьба, про син небайдужим, і, звісно, центральна пісня альбому «Мандруючи Україною». Старі пісні і здатність розчулити навіть пропечених любителів музики поважче. А мало не забули. Ще й свіжого барабанщика Антона Приймаченка. 11 треків це було записано з попереднім барабанщиком Олександром Криворучкою. Крайній 12-й трек «Дай мені Божу любов» ми вже з Приймаченка Антоном писали. Ми, якщо чесно, сама основа цієї групи, якщо не ми, то тоді нет відверто. В принципі так, були там певні у нас протистояння, чи має бути така спокушна пісня на альбомі? Має бути, все. Спокушна, дуже спокійна. Я не дуже хотів, щоб вона там була. І якщо вона там повинна була бути, то тільки в акустиці. А зі всією ритм-секцією, я думав, що вона там не пройде. Ну, Назарук настояв, у нас просто качок сильний, домінує. В общем, а що нам дрищам? Нам тільки соглашатися треба. Вона про любов до дитинки, як батько прикачує свою дитину. Та й кмедь, дитина бородата. Ми вирішили, що ми бородаті, брутальні мужчини і можемо, маємо право
на якусь слабіночку, до любов до дитинки, про це навіть написати. Альбом «Мандруючи Україною» збирали та писали півтора роки, втиснули у платівку 12 треків, а все, що не втислося, запишуть у наступний альбом. До нього візьмуться одразу після туру, тобто вже у листопаді. Закінчуємо тур і працюємо одразу над новим альбомом, одразу. Назву поки що не скажемо, бо ми її не знаємо.